Раді вас всіх вітати, раді вас всіх бачити. Хочу, щоб ви перш за все привітали Олега Скрипку, легенду української рок-музики, актора, співака, лідера найпопулярнішого у світі українського рок-гурту «Воплі від Облясова», власника та організатора фестивалю «Країна мрій», якому у цьому році, до речі, виповнюється 20 років. Мене звати Нік Лисицький, я письменник, популяризатор української міфології, автор епічного фентезі за мотивами української міфології «Київ Морозна Орда». Ось тут справа, ви бачите від себе ці книжечки. І для мене особисто Олег справді легендарна особистість, з цим пов'язана така трошки інтимна історія, розкажу вам про неї. Пісня «Весна», 97-й рік, пам'ятаєте? І пам'ятаєте цю мелодію на баяні, яку пан Олег грав? І я тоді навчався теж по класу баяну, і для мене баян був чимсь таким не дуже цікавим. І потім я, власне, почув цю пісню і зрозумів, що насправді народний інструмент і етнічні мотиви можуть бути цікавими, сучасними, і що, власне, фольклор, етно може бути елементами сучасної культури. І ось, власне, тема нашої сьогоднішньої розмови – це сучасна українська культура, сучасні виклики і загрози. І найперше питання до пана Олега, власне, на якому, на вашу думку, етапі зараз знаходиться українська культура, і як можна назвати цей етап, як можна його охарактеризувати? Дякую за таке інтимний екскурс в минуле баянне. Мені нагадує зараз українська культура, це коли, наприклад, студент з Бодуна просинається, протирає очі, відкриває очі і згадує, що у нього там і пари, і якісь завдання, і якісь перспективи, він розглядає якісь горизонти. От, і мені українська культура і українці нагадують людей, які так дрімуче спали дуже довго, і от зараз вони отямилися. І навіть якби поспіхом ми намагаємось надолужити те, що ми проспали. У нас до екзамена лишилося там 2 години, і ми хочемо за ці 2 години осягнути там якийсь весь підручник, обсяг да, інформації, згадати скарби, там, підняти якось свою пам'ять історичну, культурну. Ну, от так, таким чином. І всі наші реакції, в тому числі і позитивні, вони для мене пояснюються якраз цієї ситуації. Наприклад, той прекрасний бум, який зараз відбувається, зацікавленості українською літературою, яка нікому не була потрібна до 24 лютого 22 року. І подібні штуки відбуваються з театром українським. Це теж дуже відрадно, там забиті зали. Але з іншого боку, ця історична пам'ять, вона такими секторами прокидається. Поки що вона не повністю прокидається. І не факт, що цей мозок ще, української культури, скажімо так, запрацює на повну силу, на яку ми можемо собі уявляти культуру таку середньостатистичної європейської країни. А враховуючи, що ми вже там пройшли певний етап, вже маємо певний досвід і можемо вже певним чином почати аналізувати і думати, що ми можемо робити краще, як розвивати нашу культуру і як, на вашу думку, ось у нас зараз можливий такий дійсно потужний поштовх для нашої культури. Маючи цей ентузіазм для поштовху, яких помилок варто остерігатися і не допустити на цьому етапі? Знову ж таки, якщо взяти метафору таку людина, яка тільки що прокинулася, або
скажімо, в якійсь іпостасі наша українська душа переродилася, народилася, має інкарнацію свіжу після 24 лютого 22-го року, то якщо уникати чогось, то треба уникати це підлітковий максималізм. І підлітковий максималізм, він не завжди бачить реальні цінності, може щось пропустити, а може іноді за речі досить ординарні, і в такої людини молодої нема досвіду, він їх може сприймати за якісь там, ну, просто неймовірні щедроти і цінності, і скарби. Або взагалі, як це часто густо буває, що молоді люди, підлітки, вони потрапляють в лабети сект. І щоб ми не потрапили в культурну секту якусь, ну, так собі уявити, в оману якусь, або знову ж таки в нашій черговій реінкарнації культурні вкусити за хвоста кільце сансари, цього змія, і знову піти по хибному шляху і знову якби занедбати скарби і знову ж таки. Ну, от в мене така є метафора, що чому такі плідні і багаті українські ґрунти? Тому що багато поколінь, тобто наших культурних реінкарнацій, були нереалізовані наші ідеї, задуми і мрії, і вони всі лягали в ґрунт. От, і ми маємо неймовірні ґрунти, жирні просто ґрунти, і для будь-якого митця, а ми з вами митці тут сидимо, я думаю, що багато із нас, хто тут є митці, якщо ми маємо властивість і можливість побачити ці скарби, які наші предки напрацювали, мінімальне зерно, яке буде посаджено в наш культурний ґрунт, воно може дати плоди. Але для того, щоб воно дало плоди, треба вміти культивувати ці зерна з любов'ю, і треба в цьому знатися. От, і відрізняти. Можна понасаджати якесь ГМО, воно дасть нібито плоди, а потім воно не дасть результату в поколіннях, скажімо так. Ну, я відразу розкажу, про що я маю на увазі. От, це моя приватна думка, я ділюся з абсолютно своїми приватними думками. Для мене зараз я спостерігаю та ганебна і сміхотворна істерія, яка замінює культуру, той ерзац, на рахунок Євробачення. От для 99% українців Україна – це Євробачення. Ну, пісенне. Тому я якби автор пісень, я музикант. І українці з Євробаченням поводяться точно так же, як реагували туземці на скляні буси. От, маючи неймовірні скарби, духовні, культурні скарби, українці себе поводять як дикуни з цим Євробаченням і з оцим стандартом музики. І коли ми їдемо в величезні тури по Європі показати, які ми красиві європейці, і мої знайомі, які роками, десятками років живуть в Європі, вони приходять на великі події, і коли Україна представляє себе як культурна нація, і коли ми маємо виконавців з флешками і з 25 підтанцовками, вони кажуть, який сором. І ви хочете переконати європейців, що ми є європейська нація, і ви показуєте оце. От. Тобто свій сільський гламур українці показують на весь світ. Тому що цей стандарт Євробачення, цей стандарт естради, ну, скажімо,
не екзальтованою. Це для, по-перше, широких мас, а по-друге, це для країн третього світу було створено. І ми себе поводимо в цьому плані як країна третього світу. Щось ми не бачимо такої істерії по Євробаченню ні, там, ні у Франції, ні в Англії, ні в Німеччині. Це, ну, це якби така забавка на рівні ж аніматорів для дітей. От. І їм можна це бавитися, тому що там закрите питання академічної культури, там, знову ж таки, театру, джазу, класичної музики, якогось авангардного танцю, того ж самого рок-н-ролу, який я представляю, і тому інше. От, і там немає такого, ну, тотального домінування от цієї паєточної там ерзац культури. От, і у нас це відбувається. І я як музикант, я в цьому і бачу, ну, саму найбільшу загрозу. Дякую. І у вас була дуже чудова метафора про ґрунти, і саме цього стосується моє наступне питання, і воно насправді мене дуже цікавить. Ми повернемося до країни мрій, який цього року 20 років. І, наскільки я знаю, назву цей фестиваль отримав від пісні «Країна мрій», від альбому 94-го року, тобто вже 30 років в самій назві. І в цій пісні є такі слова. «В тій країні росте чарівний гай, у гай той може кожний війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар». Ви пам'ятаєте точно всі ці слова. Це чудові слова, і для мене вони створюють такий образ фантастичного світу, українського такого фантастичного світу, наповненого українськими образами, українським фольклором, етно, можливо, міфами, легендами. І питання – міфологія українська, український фольклор, легенди, міфи. Яку роль відіграли в вашій творчості, в вашому творчому житті? Класне питання, Нік. Слухай, от я народився не в Україні. Я людина стороння, і часто густо для якоїсь країни сторонній погляд, ну такий як мій, наприклад, він може зробити неабиякий внесок. От, і я приїхав в Україну, ну я народився в Таджикистані, а школу закінчив в Росії, причому на півночі. І мене в село до мого рідного діда і баби привозили на Полтавщину. І на Полтавщині я стягнув автентичний етнічний український психодел. Я сидів в хаті, полтавській українській хаті, і читав Гоголя. Ну, там, «Вій» я читав, «Вечері на хуторі бліз Диканьки», і що саме, ну, хто читав «Страшна помста» Гоголя? От, я прочитав «Страшна помста», і це от на сьогоднішній день, от, до сих пір, для мене це саме психоделічний, ну, художній твір. І потім, я не міг зупинитися, я дочитав це оповідання, і вже така пізня ніч, полтавська ніч, я там Гоголь прекрасно описав це, виходиш, і полтавська ніч українська, як желе, можна просто ножем нарізати, така густа, духмяна така ніч. Я виходжу по малій нужді, ось, і там садок вишневий, біля хати, класика, побілена хата, і плаче немовлятко десь там в саду. От реально немовлятко. Потім пізніше я чув, що можливо це коти можуть так робити. Ну, не знаю, але це реально немовля плаче. Плаче немовля. І я весь просто весь, ну, там, в страху, в шоці, от, отримав цей психоделічний досвід. От. Ну і знову ж таки, ця пишна природа, коли я приїжджав з півночі в Україну, для мене Україна це було як джунглі. От, ну, я ж тоді не знав, я думав, що в Україні завжди літо. От. Я бачив Україну тільки влітку, ну, в самій найкращій іпостасі я бачив. І от, і для мене оця пишна,
природа, ну, спочатку до села ми приїжджали в Київ, проспект Перемоги, він тоді називався Брест-Литовський проспект, вздовж нього ходили трамваї, він був такий в Бруківці, і росли яблука вздовж цього проспекту, і вони були смачні, і ще були вишні, росли і шовковиці, росли в Києві, і це було смачно, я думаю, боже, це якийсь рай, от ця Україна, і це мені тоді визрівало підсвідоме рішення бути українцем, поселитися тут. І це дуже впливало на естетичний і культурний мій вибір. І я приїхав в село до діда, де діти звертаються до своїх батьків на «ви». От, мій дід порається в городі, і до сусіда йому треба через дорогу вийти за паркан і там щось спитати, солі до борщу чи щось, ну, щось там до сусіда треба. Він вдягає спінжак, капелюха вдіває, сорочка. Перейшов там щось до сусіда, там щось там раз, і вертається, знову передягається, і знову в город працювати. Тобто естетика. Така оця українська естетика, можливо, вона вже сільська, вже не існує, вона занедбана. Я її тоді спостерігав. От і що я маю на увазі, оцей культурний естетський ґрунт, він на рівні людського спілкування, щоб мій дід в селі колись матюкався, ну не було такого ніколи, я жодного матюка не чув. Мій тато, там він з села поїхав, все життя ми жили в Росії, ну в Таджикистані, потім в Росії, він ніколи не матюкався. От, ну при мені, принаймні, ніколи в родині, ніколи такого не було. Тобто, от, ну якийсь такий культурний рівень і... Ну, напевно, наша задача з вами, по-перше, це не втратити, а по-друге, це модернізувати. І знову ж таки, той український психодел в 70-х роках, на той час, я вважаю, дуже авангардова провідна жіночка Марія Примаченко. Як вона тоді сучасно і круто подала українську естетику, оці дивозвіри, тому що в 70-х роках в цей реально психоделічний модерновий момент вона подала етніку дуже модерново і естетично, і це в світовому контексті це було дуже круто, і воно до сих пір це працює. До сих пір, ну, на нас це, ну, враження вдає. От я за що кажу, щоб ми якби от чіплялися за це, і там от з нашою країною мрії, з нашими фестивалями, ми це і робили, і на протистояння тої шароварщини, яка була створена Радянським Союзом, тому що українська естетика, це, в принципі, був ворог існуванню в той час Радянського Союзу, українське естетичне культурне самоусвідомлення, це був ворог, відповідно, радянській естетиці, і вони створили ерзац етніку шароварщину, ну, тобто, якщо ти щось не можеш подолати, треба це очоляти. І ця шароварщина, вона потужно працювала майже до нульових років. І ми створювали рух, щоб показати, ні, українська естетика – це оце. І українські танці – це не є танці в розтяжку і якісь піраміди неясні. Ну, в селі не могли так танцювати, в селі отак танцювали. І шаровари з радянських прапорів, синтетичних, червоних, не носили ніколи. А шаровари – це бойові штани такі, зручні, вони були і чорні, і білі, і такі, і льняні, і полотняні, і от такі. Вони, ну, з прапорів їх точно не робили, з радянських. От якби така штука. І зараз, якби, шаровари з'явилися із пайеток, от, і те, що ми називаємо іще неопатріотика, байрактарщина, от неошароварщина,
вона стала новою загрозою. І ця загроза, я вам щиро скажу, не без участі Кремля відбувається. От, і якщо ми думаємо, що ми тут такі, ну там іде фронт, а ми тут всі такі вільні і незалежні, ну знову ж таки, ви знаєте той факт, кількість споживання російськомовного музичного продукту українцями, воно просто зашкалює на сьогоднішній день. Але якщо покоперсатися по якості українського продукту, який споживається українцями, і про те, що зараз модно, і про те, що зараз нав'язується українцям, це теж є дуже-дуже серйозний виклик на сьогоднішній день. Дякую. Дуже ґрунтовна відповідь, дуже дякую. І ми, напевно, зараз від неї плавно перейдемо до такого трішки футуризму, можливо. Спробуємо подумати, як нам себе, можливо, позиціонувати в світі і яким може бути подальший розвиток української культури, яке місце в ньому може зайняти ось саме етно і фольклор, тому що якісно подане, як ми знаємо, ну там те саме, наприклад, якщо говорити про міфологію, то там грецька міфологія або скандинавська є, по суті, візитівними картками своїх країн. Або ну, інші напрямки культури, тож в певній країні правильно подані, вони, по суті, формують елемент бренду. Що може бути цим елементом бренду ось з української культури, так, щоб представити нас світу цікаво, якісно і потужно? На рахунок потужно представити себе за кордоном, от я це такий, якби, стандартна моя пропозиція по концертах. Наприклад, якийсь там діаспорний фестиваль відбувається, і там діаспоровець мені дзвонить, ми маємо тут дуже потужний фестиваль, дуже відомий, я його знаю, цей фестиваль, я навіть сам виступав колись. Ми хочемо, щоб виступали ВВ, ви можете приїхати, отака дата, я кажу, да, звичайно, можу. О, ми хочемо ВВ, ви можете приїхати саме виступити під фанеру плюс. От, і поки українці не зрозуміють, що естетично це неприйнятно так робити, тому що українське мусить бути синонімом якості, поки ми не вкладемо самі собі це в голову, ні про яке представлення за кордоном не може бути мови. Тому що поки що ми плекаємо образ жертви, і жертва може скиглити і приїжджати своїми підтанцовками і своїми фанерками за кордон. І це сприймається, ну да, добре, це жертви, ну в них нема бабок, хай вони танцюють оце під, ну, під свою фанерку. Ні, це неприпустимо. Якщо ми думаємо про завтра, треба себе поважати. Себе поважати. Як ми можемо себе так представляти? Не можна. Не можна. І, наприклад, ну, я думаю, багато із вас там захоплюються зараз штучним інтелектом. Це легко, просто, доступно. І ми там для одного фестивалю я хочу штучним інтелектом згенерувати образ козака, ну, такого трішечки модернового, але, ну, козак такий з оселецем, там, такого героїчного, але в стилі ну, комікса, от такого плану. І штучний інтелект не може це згенерувати. Він не може. Він відразу москальські бороди, москальські шапки, якісь зірки і тому подібне. От. І якось я спілкувався з одним французом, ну це ще давно, років 10 тому. Я кажу, чого ви так любите Рашенковську всю цю естетику і цю культуру? Ах, велика культура. Ну, кажу, ні, ну як? Ну, от це, в них такий от класно приїжджають от їхні там ансамблі величезні, і от в них такий танець-казачок дуже класний. От. Потім от, ну, я, от, ну, оцей російський московський борщ дуже смачний. От. І, каже, мені дуже подобається пісня, от ця «Очі чорні», вона на весь світ відома. Євгеном Гребінкою з Полтавщини написана пісня. Я кажу, ну, а ти знаєш, що ці всі три позиції – це все українське? Каже, так, справа в тому, це не моя проблема і проблема нас, європейців,
А це ваша проблема, українці, що у вас це забрали, ви самі не знаєте, що це ваше, що у вас це вкрали, і ви не можете це на весь світ нормально, нормальним чином розказати, що це ваше. І замість цього ви їдете на Євробачення, і оце тілі-тілі тралювалі, оце представляєте. От і все, і воно от і так... Так, ну, ми якби будемо себе кусати за хвіст сансари в цьому колі. І чому, наприклад, ми програємо культурний бій з рашенками? Тому що вони завжди дають ресурс. Коли ще давно, років 20 тому, я в Парижі знаю культурний центр український, подарований Алан Делоном садиба в центрі Парижа із білого мармуру, красива. І ну, я там з ініціативами кажу, давайте ми будемо привозити кобзарів, будемо письменників привозити, будемо робити вечірниці. Я знаю, як це зробити там ну просто, недорого, там, давайте знайдемо міцената, посольство, там все це, давайте зробимо. А вони кажуть, ні, ми тут на Пасху з дітьми розмалювали яєчка і прочитали Шевченка. В садибі Алана Делона, це дуже класно яєчко розмалювати. Там стоїть білий рояль, там отака зала красива, центр Парижа. Ми могли б привезти там вино українське шикарне. Ні, нам там спонсор дав Коблєва, там, ну, таке от, ну, сорі, я нічого не називав, марки не називав ніяк. От. Тобто, і поряд ти бачиш отакі розтяжки на Луврі, рашенковський балет, Дні Чайковського, за походженням українця. І це все гоголівські читання, там і все. Ясно, що в них коштів багато, але амбіції, я кажу, друзі, давайте, ну ми зможемо щось маленьке зробити, давайте джазовий вечір тут проведемо. Я приїду, я знайду музикантів, місцевих джазовиків, які зіграють якісь твори українські в джазі. Ні, ми яєчка тут розмалювали, листи там діти написали, малюнки дитячі. Це все класно, ну... Це імітація, це сублімація є. Давати ресурс, амбіції. І знову ж таки, це ми продрали очі 22-му році. Ви пам'ятаєте Київ навіть рік тому, як він розмовляв українською мовою? Зараз ще знову починає заплющуватись все. Російська мова вертається, все потрошку воно закручується. А хто його знає, там війна закінчиться і як воно знову буде назад все відкручуватися? Ні, вже ніколи не можна засинати, тому що ну, це занадто небезпечно. І це моя теза, що ми реально культурно проспали Україну і ну, от, війна прийшла. Тому що в тому числі, що були культурні виклики, загроза, це була серйозна загроза. Коли ми з моїм гуртом ми не могли приїхати там в нульових роках в Крим, в Донецьк, Луганськ з концертами, тому що навіть організатор концерту, він хоче поставити український концерт, а потім йому йдуть дзвіночки і такі, що ми просто вам тут все розваляємо, якщо ви будете українську музику ставити. Це в Україні, в незалежній Україні. Коли я на голосі країни, теж там в яких там десятих роках, я боровся за український контент так, на одному з провідних каналів, які лишаються провідним каналом. І ви думаєте, щось помінялося? Власники каналів помінялися? Програмні директора сильно помінялися? От, ну просто, да, ми маємо квоти, звичайно, ми маємо квоти. Але, напевно, більшість із вас не знає, як це працювала машина. Треба поставити російський контент, і потім поставити український шлак,
щоб було видно на порівнянні. Ви бачите російський продукт, ви хочете українське, от ваше українське, а що ж ви хотіли? От ваше українське, от таке, таке. І це сталося в ефіри, там, ну, там 10%. Там воно коливалося до 2014 року від 4% до 8% в незалежній Україні український контент. Наші псевдо наші канали стали отак. СБУ собі курила бамбук, тому що це їх робота. Ну, потім ввели квоти, ті ж самі канали. Що вони роблять? Ну, раз Рашенковський не можна контент ставити, тому ми будемо ставити певну якість української музики, щоб ви розуміли, як воно працює. Ну от у вас така культура, а що ж зробиш? Що зробиш? От така культура. От тому, і знову ж таки, як вони працюють? От хтось працює з штучним інтелектом? Хто я. Працює? А, ніхто? Я працюю. От там є такий, ну, ти натискаєш і говориш українською. Українською штучним інтелектом говориш, і штучний інтелект, ти говориш українською, а він тобі розшифровує російською. У кого так ставалося? На такому рівні це працюється. На такому рівні, і це є справа, ну, наших відповідних органів. А що вже говорити про Ютуби там, і, ну, і про всі діла? Тобто для того, щоб ми себе захистили, це дуже серйозно. Це наша безпека, це дуже серйозно. От тут треба працювати. От, ну, на нашому рівні як? Ми робимо от те, що від нас залежить. От це ми робимо. Це книжкова феєрія, яка зараз відбувається, це потужно, це мої фестивалі, Країна мрій, це потужно, це на нашому рівні ми працюємо. А потім, як ми можемо крапати на мозок тим органам, що до сих пір це все, ну, це все от продовжується у нас, ця вся штука, і ми маємо феномен українського відродження, реінкарнації української, не з допомогою цих всіх структур, а навпаки, в противагу. І невідомо, зараз, ну, поки що нам це дозволили робити, а можуть і не дозволити нам робити, хто його знає. Тому що, ну, скажімо так, інформаційне кілерство на сьогоднішній день – це дуже потужний інструмент. От, і я є... під прицілом з 14-го року цих засобів. І там спочатку працюють по одній тезі, потім по іншій тезі, по третій тезі, по десятій. І нібито, ну, скандали вам, ну, там ще додають популярності, головне, що про вас казали. Ні, відмовляються концерти, відмовляються цілі тури. Обнульовується. Наприклад, ми їдемо в цілий тур по Німеччині, створюється контент, серйозний контент, що Олег Скрипка, він фашист, німецькою мовою, подається в мерію якогось міста, наприклад, Гамбурга. Оце в Цюріху було, до речі. До вас їдуть фашисти, і куди ви дивитесь? Вони просто, Олег Скрипка, не брають німецькою мовою, і їм відразу фашисти. А там позначка реклама стоїть. А, ну все, і просто концерт відмовив. Ми дзвонимо в посольство, я розмовляю з нашим послом, і посол там чик-чик-чик-чик-чик, і щось там, якась розмова незрозуміла. А потім я дивлюся, ну там просто в Вікіпедії про цього посла нашого, а там виявляється рильце в такому януковичівському пушку, що там все це так. І опа, закрили. І паралельно з цим розкручується, що Скрипка співпрацює з росіянами, з московитами, і відміняються мої концерти у Львові. От. І це все працює, це наша реальність, це сьогоднішній день. От. І, тобто, якщо відбувалося... фізичне кілерство наших митців до
70-х-80-х років 20-го століття. І, до речі, мені Капранови сказали, що моє покоління, ми є перше покоління нерозстріляних митців. Перше покоління. Тобто 80-ті-90-ті ну, просто не встигли. Але інформаційне кілерство, воно працює. Працює по наших митцях, працює по... Це я тільки за себе знаю, я можу там про це цілу лекцію прочитати. І як можна намагатися... Да, протистояти як ти можеш? Ти спростовуєш інформацію, а там цілі бот-ферми працюють, там цілі такі, ну, заводи сидять, тисячі людей працюють, там фас включається і людину просто, і людини немає. От. І на сьогоднішній день не треба там дорогих, як просто журналісти там, чи хто там, ці лейтенанти сидять, це прописують. От. Тому от, ну, це вже питання до влади або питання до нас всіх. Ну, скажімо, треба фільтрувати інформацію. Якщо ми отримаємо інформацію, а ми ж навіть пряму мову, от та пряма мова, наприклад, яка зараз звучить, і, наприклад, потім вийде, ну, розшифровка цієї мови, і вийде стаття, і вийде якийсь заголовок, а заголовок можна винести прямо із моєю цитату будь-яку. Ми виносимо, і вона буде повністю бути в антитезі тому, що ми сьогодні з вами говорили. І це знову ж таки, ну, як наприклад, да. Да, взяти мою цитату, знову ж таки вирізати, і все. От, ну, він сам признався. Це насправді дуже сумна історія, але враховуючи, що ми на книжковому фестивалі... Сорі, камінап від скрипки, раз, оп. Трошки до більш приємних питань і, власне, до книжкових питань. Можливо, Олег Скрипка планує написати книжку незабаром? І взагалі як... Це питання. І взагалі як література впливає на вас? На вашу творчість, можливо, якісь книжки, які ви зараз читаєте, як вони на вас впливають чи вплинули? Ну, я якраз був такою дитинкою, я не знаю, який відсоток таких дітей був в минулому, я дуже багато читав. От в мене був такий період, я не знаю, можливо, там з 12 років до 22, дуже багато, дуже, просто, от, ну, просто ковтав книжки. І коли я став рок-н-рольщиком, ми співали пісень, і з'явилася журналістика, і почали писати, описувати ті часи. І мене просто розбирав розпач, наскільки ніхто не був в спромозі прописати, передати відчуття того часу, епохи. Ну, це було, ну, неправильно, не так, це було суб'єктивно, це було претенційно, ну, не знаю. От, а недавно вийшла книжка про братів Гадюкіних, «Все чітко». Хтось чув про таку книжку? От, я її зараз читаю. Це така насолода, я згадав ті часи, коли я от не міг відірватися від книжки. Дуже давно я, ну, тому що... Я був учасником тих подій, і, звичайно, воно там іншу думку, іншу точку зору відкриває, я там не завжди був присутній. Але сам запах оцих подій, сам смак, от нарешті я таку насолоду маю. Оце, да, я зараз читаю, круто, хоча я не любитель поностальгувати, ось, але, ну, напевно відбувається відродження, ну, української літератури. Що, ну, це, причому Рокецький написав, він не є літератор, але там є така і простота форми, і така щирість. І якби слова, мова, якою ми тоді розмовляли, воно цією мовою написано. І форма, вона, ну, така якась, вона хаотична. Хаотична, але наше життя таке хаотичне, воно таке фрагментарне. От, ну, можливо, напишуть книгу про ВВ колись-небудь, от, щоб, ну,
щоб ми розуміли, що є, як воно все це відбувалося, як воно там все це музика з'являлася, що у нас там в головах крутилося на той час. Я просто пояснюю це своє перше запитання. Я нещодавно бачив фото на Фейсбуці. Ви, Феліксов, директор Рідета, і Красовицький, директор Фоліо. І там написано, можливо, буде цікава співпраця. Тобто вона буде, це можна анонсувати, чи це ще так на далеке майбутнє? У мене дружина пише книжки. Це ми розмовляли за книжку дружини моєї. Та. Ну, там я там пару разів теж буду персонажем, але це стосовно... Це вже майже анонс. Родинна, да, родинна справа. Дякую. Друзі, у нас залишилося кілька хвилин, 5. І ми готові на кілька запитань від вас до пана Олега. Прошу. Я своїм дітям всім читав казки. Та все, звичайно, Гаррі Поттер, ця вся історія. І українських, я не пам'ятаю, це вже час пройшов, читав казки українських авторів, діти. Ну, принаймні, хоча б вони хоч якось читають, я от скажу, вони читають книжки. І то я тішуся, коли я бачу з книжкою, сидить дитинка і щось там читає, це класно. В мене старша донька сама теж пише, ну, нормально пише, вона нормально пише, і вона читає там, ну, це, якісь коти вояки, там щось таке, ну, там якісь, як Гаррі Поттер, тільки про котів, там щось таке, такого плану. Прошу. Яка ваша найулюбленіша книжка і автор? Ну, можливо, чому перевагу дають? А в мене сталася така штука, що от десь до, може, до 30 років, може, до 25 я читав художню літературу, а потім мені як відрізало, я читаю духовну, езотеричну, психологічну літературу от такого плану. От там є пару авторів, ну, Екхарт Толле, наприклад, той же Кастанеда, якого я там проковтнув ще там в російському перекладі жахливому і в таких самодруках, коли це було заборонено взагалі в Радянському Союзі. Такого плану. До сих пір читаю, але признаюся, ну, я недостатньо зараз читаю, дуже мало читаю. Дякую. Ну, користуючись нагодою, якщо говорити про українські книжки для дітей з казками, фольклором і міфологією, то як саме от «Київ, Морозна Орда», вона для того і написана, щоб наших дітей познайомити з нашим фольклором і міфологією, але в сучасній обрамовці і так, щоб це було схоже на пригоди Марвел. І, власне, якщо у вас буде бажання, то прошу підходити також до нас на стенд 102. Ми там зможемо з вами поспілкуватися про це. А я хочу дуже подякувати пану Олегу за те, що сьогодні на нас завітав. Дуже цікава розмова. Мені особисто було дуже цікаво послухати. Думаю, що вам теж. Дякую, що завітали. Ви дуже чудова публіка. Було дуже чудово з вами сьогодні бути. Дякуємо. До побачення.